Всім привіт! Сьогодні буде відео про поїздку на новий пляж, на якому ми ще жодного разу не були. Він називається Praia de Rosa. Він не дуже відомий у Парачі. Я, чесно кажучи, жодного разу ні від кого не чув про цей пляж. Хоча він знаходиться всього в 10 кілометрах їзди, 10 хвилинах навіть їзди від Парачі. Отже, на цей пляж в основному потрапляють човнами, але також є маловідомий проїзд, просто зворот з траси, треба хвилин 10 проїхати по ось такій дорозі, яку я зараз показую. Вона не сильно складна, і будь-яка машина там проїде, навіть якщо пройшов дощ. Отже, ми проїхали по цій дорозі, і в кінці нас чекав паркінг, стихійний, абсолютно неорганізований і безкоштовний, що добре. І ось ми зупинилися тут, забрали свої речі. Щоправда, ми не дослідили це питання, що звідси дорога займає півгодини, і, звісно, нам не треба було брати візочок для дитини, і карсіт також не треба було брати. Ми взяли його, тому що найменша дитинка заснула в ньому в машині, а так, в принципі, краще було б не брати важкі речі. Тим більше, що у нас речей вистачало, у нас також ще була палатка. Але те, що ми взяли палатку, це, як виявилося, дуже нам потім допомогло. Отже, дорога доволі складна, якщо йти з дітьми, з коляскою, але в цілому 20-30 хвилин і ви приходите на неймовірно красивий і віддалений від людства пляж. Туди приїжджають, як я сказав, 80% людей, яких я бачив, вони приїжджали на човнах, і ми були лише невеликою групою людей, які прийшли саме з парковки сюди. Також на самому пляжі можна знайти тимчасове житло. Звуки природи, які ми почули на цьому пляжі, і коли йдеш по джунглях, вони просто неймовірні. І коли вже йдеш, то ти відчуваєш просто, що ти йдеш дійсно круте місце. На самому пляжі людей не дуже багато, є невеликий паркінг човнів, і там люди здають в тимчасове житло. Пісочок такий жовтенький трохи, море достатньо прозоре, але це не такий пляж, на якому ви будете з маскою пірнати. Тобто він не настільки прям чистий, щоправда, це все одно набагато чистіше, ніж у самому місті Парачі, там на пляжі Жабаквара, про яке також у мене було відео, або інші пляжі, які є біля міста, там, де впадають річки, там, де стоки так з міста зливаються. Тут дійсно чисто, дійсно класно відпочити, немає багато людей, немає туристів. І всіх, кого ми там бачили, це були бразильці, які саме знають про це місце, воно дуже таке таємниче. Ми поставили палатку, далі пішли купатися, чудово проводили час. До речі, для тих, хто буде їхати на пляж Praia de Rosa без власної машини, то, звісно, ви можете приїхати туди на автобусі, будь-який автобус, який йде в сторону Angra dos Reis, і просто треба вийти на зупинці, яка знаходиться біля повороту на Praia de Rosa. Але тоді ваш шлях пішки займе ще плюс 30 хвилин, щоб дійти тільки до парковки. Найкращий же варіант буде, мабуть, взяти таксі з Парачі і домовитися, щоб вас в певний час потім забрали на тій самій парковці з тим самим таксістом. Якщо ви не хочете йти стежкою, то ви можете домовитися про приватний трансфер в Парачі або на іншому сусідньому пляжі, оскільки регулярних перевезень на цей пляж, звісно, немає. Це маловідомий пляж. І коли ви домовляєтеся з човнарем, то ціна може бути 200, 300, 400 реалів, можливо і більше, тобто мінімум $40. Це залежить від того, чи також будуть на вас чекати на цьому пляжі. Іноді можна домовитися, щоб вас просто привезли на пляж, і далі човен відправляється по своїх справах, і, наприклад, ви домовляєтесь, що о 6 вечора вас звідти забирають. Нам дуже сподобався цей пляж, але незабаром пішов дощ. Незважаючи на те, що в прогнозі погоди був дощ, ми вирішили все-таки їхати на пляж, тому що ми можемо їздити на пляж лише по вихідних, а за останні пару тижнів дощ по прогнозу був мало не щодня, а в реальності половина днів була або взагалі без дощів, або цей дощик був на 5 хвилин десь ввечері. Тобто ми вирішили, що тим більше у нас тепер є палатка, то ми можемо ризикнути і поїхати на море навіть у дощ.
Як виявилося, це була супер класна ідея. Також ми зняли контент для нового каналу. Я збираюся робити і розвивати такий англомовний, або можна сказати, навіть інтернаціональний канал. Ми будемо виїжджати на природу з палаткою, в гори, на море, знімати не інформаційний канал, а більше заспокоюючий. І пізніше я обов'язково поділюся цим каналом в нашому телеграм-каналі. Кому цікаво, долучайтеся. Отже, дивіться, пляж, він зовсім невеличкий, буквально, я не знаю, метрів 300 довжиною, можливо, більше, можливо, трохи менше. Але за весь час було, можливо, 10-15 компаній на цьому пляжі, не так вже й багато. І ми провели час чудово, майже цілий день пробули на пляжі, дощ декілька разів зривався, дітки поспали, трохи перекусили з собою, все треба брати, тому що ніяких кафе, ніяких магазинчиків тут немає, це дійсно віддалене місце. Дуже все сподобалося, вода супер тепла, поруч є острови, якщо у вас з собою буде якийсь водний транспорт, супер, якщо якийсь каяк у вас є, але його треба буде туди ще донести. Мені дуже подобається наш цей період життя. Ми живемо в Бразилії, біля міста Парачі, і вже більше 1 року. І тут дійсно можна досліджувати місцевості. Ми не їздимо у подорожі щодня, ми проводимо багато часу вдома з сім'єю. Я працюю також, у мене багато роботи насправді, там кожен день я проводжу за комп'ютером майже 12 годин. Але коли у нас є час кудись поїхати, ти буквально проїжджаєш 10 хвилин і вже потрапляєш в якесь абсолютно нове місце, про яке ти до нещодавно не знав. Дякую всім за перегляди. Сподіваюся, це відео вас надихнуло і покращило ваш настрій. І дуже скоро ми будемо відправлятися ще в інші подорожі з палаткою. І я думаю, це привнесе ще більше цікавого контенту на цей канал. І дякую за ваші підтримки, лайки, вподобайки і коментарі. Кому потрібна консультація з приводу переїзду у Бразилію, будь ласка, звертайтеся до мене. В описі до цього відео ви знайдете всі реквізити. На все добре, щасливо!